Синьо-жовтий прапор, тризуб, державна мова і український Крим. Країна відзначає 25-річчя Конституції. Наймасштабніші маневри останніх десятиліть. У Чорному морі стартував «Сібріз-2021». Агресивна дельта. Чи готова Україна до нової хвилі епідемії? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Україна відзначає День Конституції. Ніч проти 28 червня 1996-го 315 народних обранців проголосували за основні закони. В його першій статті Україну визначили як суверенну і незалежну, демократичну, соціальну, правову державу. З усіх пострадянських республік Україна прийняла Конституцію останньою. Захід назвав її однією з найдемократичніших у світі. Закон затверджував державну символіку, статус української мови як державної, а Крим визнавався автономною республікою у складі України. Сьогодні по всій країні відбуваються святкові заходи з нагоди 25-ї річниці Конституції. Урочистості вже провели біля Верховної Ради, а народні депутати зібралися на урочисте засідання парламенту. Там нині перебуває моя колега Ксенія Барвіненко. Ксенія, вітаю тебе. Розповідай, що ти бачила і чиї спогади про день ухвалення Конституції України послухала. Вітаю, Олександре. Так, наразі триває урочисте засідання Верховної Ради з нагоди 25-ї річниці ухвалення Конституції України. В залі зібралися президент України Володимир Зеленський та три попередні президенти, а також прем'єр та міністри Кабінету міністрів. Під куполом також зібралися депутати різних скликань, зокрема і другого скликання, які, власне, і ухвалили Конституцію України. Обранці згадують, як понад добу без перерв і відпочинку розглядали проект Конституції. 27 годин. Спомини, дуже величезна напруга, дуже величезна відповідальність. Ми розуміли, що якщо цього не станеться, то або ми не будемо мати демократичної конституції, або не буде держави Україна. Тому що Україна залишалася останньою з союзних республік колишнього Союзу, які не ухвалили конституцію. Депутати згадують, що процес розгляду сильно забуксував під час розгляду статті про державні символи. Обранцям все ніяк не вдавалося знайти 300 голосів, які були необхідні, аби цю статтю ухвалити і піти далі розглядати інші статті. І обранцям довелося піти на компроміс, аби ухвалити одну статтю, трохи змінили іншу – про автономію Криму. Щоб скоротити час, тільки за пропозицією комуністів, які сказали, що 20-ту можете не сподіватися, ми голосів не дамо. Об'єднати з 10-тим розділом Конституції, який визначав і визначає сьогодні статус Криму, території української, не як кримську автономію, як було у проєкті, як звичайна рядова область в адміністративному поділі України, а дати їй статус автономної республіки. І ми вимушені були піти на оцей страшний компроміс, хоч розуміли тоді, що рано чи пізно, заклавши оту бомбу сповільненої дії, вона прийде час, її легко буде підірвати. Що і ми маємо вже, так мовити, восьмий рік війни і восьмий рік анексії території України. Врешті Конституцію підтримали 315 народних депутатів. Нині Конституція України – одна з найкращих і найдемократичніших у світі. Президент України Володимир Зеленський заявив, що на честь 25-ї річниці Швеція передасть Україні три копії Конституції Пилипа Орлика. Національний архів Швеції передав Україні три копії Конституції Пилипа Орлика. Одна вже зранку виставлена у фойє Верховної Ради України, друга буде знаходитись в Офісі Президента, третя – у Конституційному суді України,
після його оновлення і перезавантаження. І друга новина – до 30-ї річниці нашої незалежності вперше за 311 років до України потрапить оригінал Конституції Пилипа Орлика. Президент України Володимир Зеленський також додав, що вніс до парламенту законопроект про великий герб України. І документ визначений як невідкладний. До речі, цікавий факт про Конституцію України. День Конституції – це єдине свято, яке закріплене в самій Конституції. А на цьому святкування не завершується. Уже ввечері біля парламенту відбудеться концерт симфонічної музики та світлове шоу. Олександре? Дякую. Це була Ксенія Барвіненко із Верховної Ради, де відбулося урочисте засідання із нагоди 25-річчя ухвалення Конституції України. У Чорному морі стартували міжнародні військово-морські навчання «Сібриз-2021». Це наймасштабніші тренування за останні десятиліття. Від України у них візьмуть участь кілька десятків кораблів і літаків. Половину особового складу установитимуть саме українські армійці. А радниками та спостерігачами будуть приблизно півсотні військових із 17 країн світу. Докладніше далі. Такого в історії навчань «Сібриз» ще не було. 32 країни-учасниці, 5 тисяч офіцерів, 40 військових літаків, 32 кораблі. Одеса, саме тут відбудеться церемонія відкриття «Сібризу». А за кілька днів уздовж причалів морвокзалу вишикуються кораблі країн-учасниць. Це дуже правильно для повищення своєї боєготовності, оскільки ми як-то так вийшло, що не мирно живемо зараз. Это как-то красочно, что ли. Ну, все-таки Одесса – морской город, и я считаю, что это очень необычно и здорово. Те, що буде незвично, немає сумнівів, бо цього року це будуть наймасштабніші навчання країн-членів НАТО і партнерів Альянсу. На Чорне море вони з'їжджаються, щоб разом тренуватися і відпрацювати спільні міжнаціональні операції. Український флот учиться діяти за стандартами НАТО. Офіцери відточуватимуть навики ведення війни одразу у кількох напрямках. Це будуть бойові дії на суші з переходом у воду, водолазні навчання, протиповітряна і протипідводна оборона, пошук рятувальні роботи. «Сібриз» уперше провели 1997 року як спільний проект України та Штатів. Та цього разу демонстрація сили та солідарності надвидовищна. Своїх представників делегують із 6 континентів – від найближчих сусідів Польщі та Болгарії і до Австралії, Канади, Японії та Південної Кореї. Сполучені Штати представлятиме знаменитий 6-й флот. Він відповідає за безпеку у Середземному морі. Росія ж один єдиний раз взяла участь у навчаннях через рік після заснування. А з 2008-го від часу розширення та залучення більшої кількості країн НАТО вважає «Сібриз» антиросійськими. Мовляв, це відпрацювання агресії проти Москви. Загалом рекордномасштабні навчання триватимуть майже 2 тижні. Маневри будуть масштабними не лише кількісно, а й географічно. В Одесі, Очакові, Дністровському лимані, Кінбурзькій косі та в дельті Дунаю. До Одеського порту одним із перших уже зайшли 2 грузинські військові катери – «Очамчирі» і «Діоскур». А в Чорне море вже війшов ракетний есмінець ВМС США USS Ross, який теж братиме участь у «Сібриз». Світлана Чернецька, Андрій Анастасов, Ірина Розова, телеканал «Інтер». Одного військового пораненого внаслідок ворожих обстрілів на сході України за попередню добу противник 4 рази порушив режим тиші. Зокрема, з мінометів 120-го та 82-го калібрів атакував українські позиції поблизу Шумів. А неподалік Старогнатівки та Водяного бив із гранатометів та стрілецької зброї. На півночі Луганщини наші захисники знешкодили ворожий безпілотник. Про всі порушення повідомили представників ОБСЄ. 285 нових заражень ковідом за минулу добу в Україні. Ошпитали напередодні майже 400 хворих, 9 людей померли. Найбільше інфікувань у столиці. Учора проти коронавірусу імунізувались понад 18 тисяч українців. А від початку вакцинальної кампанії щеплення отримали майже 2,5 мільйони громадян.
Майже 310 тисяч нових ковід-заражень виявили у світі минулої доби. Найбільше в Індії, Бразилії та Колумбії. На тлі поширення штаму Дельта стрімко зростає кількість хворих в Індонезії та Росії. Загалом, із початку пандемії коронавірусом інфікувалися 181 мільйон людей. Померли майже 4 мільйони. У ВОЗ підтвердили, ковід-штам Дельта передається від людини до людини впродовж 50 секунд. Для зараження іншими штамами треба близько 15 хвилин контакту з хворим. В Ізраїлі індійський різновид зафіксований і серед вакцинованих. За інформацією тамтешнього МОЗу, близько 90% нових заражень наймовірніше викликає саме Дельта. В Україні офіційно підтвердили лише два випадки зараження штамом Дельта. Утім, за словами лікарів, інфікованих може бути значно більше. Чи готова наша країна до нової хвилі? Дізнавалася Анна Філь. Цього тижня в Україні офіційно зафіксували перші два випадки інфікування Дельтою. Їх виявили у людей, які повернулися з Росії. Кордони з сусідами поки що відкритий. Авіа і залізничного сполучення немає, а от автобуси курсують наповну. Наша знімальна група на одній з автостанцій Києва. Сюди щодня прибувають рейсові маршрути з різних російських міст. 5 годин ми границю проходили, автобуси там і на Молдову, і на Львов, і з Москви йдуть. Много людей їздять. Поки що єдине обмеження для росіян – негативний ПЛР-тест. Без нього в Україну не впускають. А от українцям на батьківщину в'їзд вільний. Та вже з 2 липня в'їзд в Україну стане жорсткішим. Усі, хто прибуватиме з Росії, Індії, Британії та Португалії, де вирує новий штам ковіду, здаватимуть тести просто на кордоні. Це будуть швидкі аналізи на антиген. ПЛР, зроблені за 72 години, вже не підійдуть. Безумовно, що міграцію населення ми не можемо зупинити повністю. І безумовно, що цей перелік країн, щодо яких будуть введені такі додаткові заходи, він буде переглянутий. Суворий карантин поки не запроваджуватимуть. Натомість у МОЗі вкотре закликають щеплюватися. Щоправда, наскільки ефективними будуть вакцини проти індійської дельти, поки що невідомо. Як будуть вакцини захищати від нових штамів, ми не знаємо. Імунітет наш, звісно, буде добре захищати, вже відомо. Що, напевно, знаємо про дельту, цей варіант більш заразний за інші штами. Коефіцієнт розповсюдження десь біля 1,4-1,5 разів більше, ніж у звичайних штамів не мутованих. Це значить, що одна людина здатна заразити більше людей. За спостереженнями європейських медиків, у хворих зі штамом Дельта рідше пропадав нюх. Частіше з'являлися нежить і біль у горлі. Також вірус вражає шлунковий тракт, можлива діарея. У найбільшій небезпеці – пацієнти з хронічними хворобами. Тяжесть заболівання ковідом зв'язана не штамами, а то, на яку почву попадає коронавірус. Якщо ослаблений імунітет болезнями хронічними, то чоловік буде боліти тяжеліше. Хоча офіційних випадків дельти в Україні лише два, скільки їх насправді – невідомо. У Національній академії наук не виключають, що дельта вже давно гуляє Україною. Але чи призведе це до нової хвилі заражень, поки що прогнозувати не береться ніхто. Можна було б робити якісь оцінки, якщо б ми знали, скільки зараз дельти в Україні є. Чи 0,1%, чи 5%. Це була велика різниця. Наразі у нас такої інформації немає. Новий ковідний сплеск медики і науковці чекають восени. Адже це сезон усіх вірусних захворювань. Анна Філь, Ірина Діченко, Сергій Єрьомінко, Василь Мінощуков, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». У Чехії зросла кількість загиблих унаслідок торнадо. Як повідомляють в тамтешній ЗМІ, від травм у лікарні померла 2-річна дівчина. Це вже 6-та жертва негоди, нагадаю, минулого тижня Чехію накрили зливи, а згодом пронісся торнадо. Найбільше постраждав південний схід країни. Там кілька сіл майже повністю зруйновані. Травм зазнали понад 150 людей. На Черкащині від удару блискавки загинули двоє місцевих жителів. Це 23-річний хлопець та 55-річна жінка. Ще одна потерпіла у лікарні. Усі вони відпочивали біля річки, коли почалася гроза. Від зливи сховалися під дерево, і саме в нього поцілила громовиця. Сьогодні більшість регіонів України накриє негода. Дощ із градом прогнозують у східних та північних областях. А в Києві надзвичайники оголосили жовтий рівень небезпеки. Дві людини загинули, 4 ошпитали внаслідок ДТП на Львівщині. Аварія сталася напередодні на трасі між селами Лани та Ходорківці.
За даними правоохоронців, водійка не впоралася з кермуванням, машина перекинулася, двоє літніх пасажирів загинули на місці, одну жінку з-під деформованої автівки витягували рятувальники. Її ще двох потерпілих, серед них 11-річна дівчинка і саму кермувальницю з травмами доправили до лікарні Львова. Пасажирський літак вимушено повернувся до Харкова після злету. Боїнг 737 тримав курс на турецький Бодрум, але до двигуна потрапив птах. В аеропорту авіасудно оглянули, несправності не знайшли і за кілька годин відправили у рейс. Прикрість у Харківському аеропорту спіткала пасажирів іншої авіакомпанії. Щоб забрати 215 людей, прислали борт на 189 місць. Зрештою, тих пасажирів, хто вимушено не полетів, відправили за рахунок компанії іншим літаком. Хватає місць на борт самоліт. Я їду, покажу. Директор к нам не виходить, обратную связь никакой не дает. Говорят, разъезжайте по домам, билетов продано больше, чем есть мест на борту. Жителі однієї з багатоповерхівок на столичних Позняках не можуть завершити роботи з енергоосучаснення свого будинку. Усе через те, що міська програма співфінансування 70/30 забуксувала. Люди власним коштом встановили сонячні панелі і насоси, нарешті мала дати міська скарбниця. Та грошей досі нема. Даніел Сніса розбирався в темі. Зробити свій будинок енергоефективним жителі цієї столичної багатоповерхівки вирішили ще у 2015 році. Тоді й взяли участь у місцевій програмі з енергомодернізації. 70% від вартості усіх робіт покрив міський бюджет. 30% зі своєї кишені заплатили жителі будинку. У домі встановили двері, що зберігають тепло. Фасад утеплили мінеральною ватою. І це, каже голова ОСББ, дозволило зменшити їм споживання тепла у понад два рази. Средний показатель потребления тепла в доме или стоимости там, зашкаливает в Киеве за 30 гривен за метр. У нас же он около 10. А некоторые отбиваются 5, которые при помощи батареи. Терморегуляторы на каждой батарее, распределитель тепла на каждой батарее, что позволяет, утеплив дом, меньше потреблять тепловой энергии и, как следствие, прикручивать свои батареи. І це не межа економії. Стіна цього 400-квартирного будинку від 1 до 18 поверху викладена сонячними панелями. Їх 135 загальною потужністю понад 38 кВт. Ними повністю вкритий і дах однієї з секцій. У кінцевому результаті будинок має перетворитися на систему замкнутого циклу. Це сонячні панелі не тільки на стінах, але й по всій криші. Це теплові насоси, які генерують всю энергию, все тепло, которое вот с канализационных труб, с труб горячей воды, они полностью снимают все это тепло, передают, догревается там процентов 10-15 электричеством, опять же, тем электричеством, которое добывают солнечные панели, солнечные батареи. И получается горячая вода. За попередніми підрахунками, вкладені кошти окупляться за 5 років. Та поки що це лише в перспективі. Бо у міста на втілення енергоефективних планів забракло грошей. Хоча готовність об'єкту – 70%. Третій етап проєкту не завершен. Вже другий рік підряд. В місті знаходяться інші пріоритети і не знаходять можливості профінансувати окончання проєкту. В ОСББ зазначають, перепони в реалізації проєкту почалися ж одразу на початку його реалізації. Кивають ще на недосконалість і складність програми. По-перше, буде визначено переможця конкурсу не за якістю, а за вартістю. І відповідно, у вас виникне питання до того обладнання, яке буде запроєктовано, і чи буде це саме, скажімо, сучасне обладнання, і чи воно буде дійсно енергоефективне. Через 3 роки, 4 експлуатації. Бажано взагалі ввести в зміни в законодавство, які передбачали би не тільки цінову, скажімо, політику щодо проведення тендеру, що це саме менша ціна, а й якісні показники, які б гарантували доступ до запчастин, сервісу тих систем. Тож поки що усі ці панелі, лише експонати, пристоюють без роботи. Фахівці побоюються, у разі якщо місто не знайде кошти на дофінансування, усе встановлене обладнання – насоси, фільтри, підігрівачі – з плином часу перестануть відповідати вимогам енергоефективності. І з появою нового, більш сучасного, це ОСББ не зможе претендувати на бюджетне фінансування. Даніл Снісар, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». В Одесі обвалилася частина старого заводу. На вулиці Скіснація в районі Молдованки напередодні ввечері впали шмат даху і фасадної стіни.
На місце одразу прибули рятувальники постраждалих під заводом. Вони не виявили, щоб цегла і бетон не сипалися на перехожих, надзвичайники провели роботи з демонтажу. Що спричинило руйнування, поки невідомо. До 9 зросла кількість загиблих унаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З-під руїн дістали тіла ще 4 мешканців. Нагадаю, минулого четверга в окрузі Майамі-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під завалами досі перебувають понад 150 людей. До їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників із Ізраїлю та Мексики. Мер округу Майамі-Дейд попросила допомоги з-за кордону. До нас уже приїхали рятувальники з Ізраїлю та Мексики, які допомагатимуть у пошуках нашим загонам. Люди хочуть знати, що сталося з їхніми рідними. Сім'ї страждають, однак процес пошуку дуже повільний і складний. На це варто зважати. Російські найманці разом з урядовими військами Центральноафриканської республіки скоювали військові злочини. Відповідні докази знайшли в ООН. Силовики грабували будинки, захоплювали школи, вбивали мирних жителів. Це відбувалося впродовж січня-лютого 2021 року. За даними ООН, на території ЦАР перебувало понад 2000 російських вояків. Доповідь із доказами, фотоматеріалами та свідченнями очевидців організації пообіцяли оприлюднити найближчим часом. В Італії від сьогодні скасували обов'язкове носіння захисних масок на вулиці. Спершу уряд планував послабити епіднорми з 5 липня, однак згодом вирішив зробити це раніше. Не дотримуватися маскового режиму зможуть жителі білих регіонів. Утім, у громадському транспорті та в приміщеннях заборона ще діятиме. Чинним залишається і правило про дотримання соціальної дистанції. Усе через випадки інфікування ковід штамом Дельта. Поблизу турецького курорту Мармарис горить ліс. Окрім наземних пожежних команд, до гасіння залучили 6 гелікоптерів. Один вогнеборець загинув. Чому зайнялося, невідомо. Місцева влада запевняє, що небезпеки для туристів немає. Мовляв, ситуацію тримають під контролем. Та за потреби готові евакуювати мешканців найближчих готелів, якщо полум'я не локалізують. Перетворили смітник на пляжну зону. На Черкащині містяни взялися самостійно облаштовувати місце для відпочинку поблизу місцевого озера. Встановили парасольки, лавки і навіть спортмайданчик. Нині райцентр уже приймає всеукраїнські змагання із пляжного футболу серед молоді. 15-річний киянин Владислав розминається перед початком гри. Його команда бере участь у всеукраїнських змаганнях із пляжного футболу. Хлопець хвилюється через надмірну спеку, аби та не завадила здобути перемогу. Зараз жарко, пісок трохи гарячий, приходиться трохи швидше ногами перебирати. Так, в принципі, все дуже добре. Зазвичай змагання такого масштабу проводять у великих містах. Та цього разу турнір приймає райцентр «Сміла» на Черкащині. І умови тут учасників вразили. Пісок підходить, 10 сантиметрів треба, щоб була толщина покрова. І плюс рядом, ви бачите, великолепне озеро. Тобто, ребята одразу після гри, навіть в час, хто помінявся, можуть йти іскупнутися, да, і повернутися опять в гру. Тому умови шикарні. Тож школярі з азартом змагаються за першість. А ще 3 роки тому тут були хащі та смітники. Але з десяток смілян взялися за граблі й заступи, щоб змінити місто. Було все заруще, це хащі були. Сюдою ходити тут пройти не можна було. Цього піска ж не було. Це туди, тут скільки кубів цього піска завезено вже за ці. Там оце все вичищено. Що їхні зусилля будуть недаремними, місто оберуть для проведення всеукраїнських змагань, волонтери не сподівалися. Тут було все настільки запущеному стані, що кустарники, бур'ян, мусор. Мусора було дуже багато. Сам став був в страшному стані. Ми вбирали прошлий, позапрошлий рік. І в цьому році, в кінці кінців, прийшли до того, щоб більш-менш навели порядок. У майбутньому сміляни мріють приймати інші змагання та вдосконалювати і розширювати територію для відпочинку. А ще хочуть, аби їхній приклад надихав інших. Артем Антоненко, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Китайська космічна агенція оприлюднила відео з марсоходом «Чужун». Він висадився на червону планету у середині травня. Апарат наразі досліджує марсіанську рівнину Утопія. На відміну від роботів НАСА, цей марсохід оснащений також сканером і здатний відшукувати воду або кригу під поверхнею.
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.